У турнірі беруть участь 6 команд, які розподілені на дві групи А і Б. Першими зустрілись футбольна команда Тернопільської міської ради та ветеран-кореспондент. У першому поєдинку перемогла команда Тернопільської міської ради з рахунком 5-0. Команди є всі хороші, команди, які команда ветеран, кореспондент. Хлопці грають на досвіді, тому що всі хлопці теж провели не один матч разом, всі знають. Єдине, що, звичайно, вік дає своє, і нас хлопці трошки молодші, напевно, скоріше всього, на тому, що ми фізично сильніші трошки були, тому і виграли. Звичайно, що хорошу пам'ять Володі, ще я пам'ятаю, як ми грали з ним разом на полі, бігали. І це дуже прикро, що хороші люди, які є фанатом своєї справи журналістської, звичайно, фанатом здорового способу життя і в одному різновид здорового способу життя, це аматорському футболі, так швидко нас покидають. Але ми пам'ятаємо, а скільки ми пам'ятаємо про нього, відповідно, він живе далі з нами в наших серцях і в наших думках. Наступними грали команди «Кореспондент-1» і «Кореспондент-2». Проводимо традиційний турнір, для цього запросили кілька команд. От щойно зіграли вже першу гру, виграли, надіємося перемогти, тому що минулого року перемагали в попередніх роках. Ну так, бажаю всім перемоги. Кожен тайм триває 10 хвилин, грають по два тайми. Загалом турнір 9-й, і в 5-й вже з нами немає його основного засновника Володимира Кузика. От, запросили 6 команд цього разу, 2 команди наших кореспондент, ще одна команда ветерани, журналістки спорту, скажімо так, команда Тернопільської міської ради, команда водоканалу і Федерації тайського боксу. В турнір в 2 групах, по 3 команди, і потім виходять до фіналу і розіграють кубок. Кубок перехідний. Володимир Кузик – це взагалі унікальна людина, бо в журналістському середовищі дуже рідко зустрінеш. Ну, амбіційне таке середовище, десь ворогують між собою, конкурують. І дуже рідко зустрінеш таку людину, яка дружила зі всіма практично. І тому всі його любили, всі його поважали. І тому навіть думки не було, коли його не стало, якось турнір, ну, як якимось іншим чином, щоб він не був в пам'яті Володимира Козика. От тому розіграємо. Тернопільський журналіст Володимир Кузик заснував футбольний турнір «Кубок преси» у 2011 році. У 2014-му його не стало. З цього часу цей турнір присвячений його пам'яті. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини.